дуже такі змішані емоції після сьогоднішнього матчу. Абсолютно два різні тайми. От що ви можете сказати по матчу? Та, звичайно, що аналіз короткий ваш є. У другому таймі показали насправді, наскільки різниця між нами, коли ми це робимо правильно. Да? І якщо хтось може робити таку різницю, це ми. І залежить все від нас. 7 турів до кінця, 7 фіналів, але воно відчувається теж напруга ментальна. Ми вже говорили про це. Той шлях, який приводиться до кінця, воно зараз зростає відповідальність. Це десь може зашкалювати в емоціях молоду команду, яка наш є. Да? І це зовсім нормально. Ми грали проти команди, яка дійсно має своє козирів. Це є контратака і стандартне положення. І ми це знаємо. Тут команда, яка найменше забила, 19 голів, сьогодні 20. І яка третя найменше пропустила. Тобто після нас і після Дніпра, це команда, яка найменше пропускає, особливо тут на їхньому полі, тут майже неможливо забити гол. Але все одно команда тричі забила. Можу похвалити за команду за другий тайм, але я вимагаю від своєї команди цілий матч грати як другий тайм. Бо ми б'ємося за найбільші цілі. Вони б'ються за п'яте місце, тут десь мусить бути та різниця. Воно відобразилося у тричі забитих голів. Але я вважаю, що кожна гра буде складна до кінця. Буде та емоційна складова, де мусиш тримати контроль емоцій, мусиш грати добре, мусиш заслужити перемогу. Бо кожен, коли має активний результат, кожна команда, вона б'ється до кінця. Знаєте, і так і є. Всі налаштовуються на грандів, на команди, яка являються фаворитами. Ми мусимо виграти, ціна помилка зростає, не маєш права на помилку. Знаєш, що мусиш виграти, все решта є недостатньо. Тому деколи досконалість є недостатна. Уявляєте, коли не граєш досконало, туди можеш мати проблеми і труднощі. Так що сьогодні дуже важлива три очка і один матч менше до наших цілей. Якщо все ж таки аналізувати перший тайм, що вам не сподобалося у виконанні вашої команди, і от як ви налаштовували в перерві команду на другий тайм? Та добре, я свій аналіз завжди залишаю в роздягальні між хлопцями, через аналіз показати, що було добре, що не було добре, де була циркуляція м'яча недостатньо швидка, щоб порухати їх і добратися до тих зон, які нам треба. Я кажу, динаміка м'яча не була у першому таймі, хоча і було моменти, де могли через пару останніх пасів, де було б краще закрити, могли б ми і забити у першому таймі, але загалом та агресія не була, як у другому таймі, знаєте. І гол завжди допомагає. Мусимо бути по-чесному. Гол, коли забиваєш, опонент дійсно думає про щось інше, але нам тільки дає крила. Так що віримо в себе, знаємо, що важкий матч, йдемо скромно, зробимо аналіз, зробимо індивідуальні розмови, щоб покращити свої дії. І зараз всі будуть шукати свої моменти, свої цілі, хто за виживання, хто за попасти у Лігу Європи, хто за чемпіонство. Так що це не так просто грати, як здається. І тому є той, знаєте, смак перемоги великий, немає маленьких перемог. Я ціную ту перемогу дуже велику, так само, як проти Дніпра, якщо б виграли три очка. Три очка є тут і три очка є у всіх матчах. Так що йде матч по матч, 6-7 турів до кінця. Сьогодні повернулися на поле дуже важливі гравці для команди. Це Мар'ян Швед і Олександр Зубков. Як ви оціните їх повернення? І от наскільки серйозно їх не вистачало команді? Знаєте, що для таку ігру, яку ми пропонуємо, вже 9 місяців вінгери – це ключові. Міша Мудрик був ключ, який може і через пас, і через обіграш, через дриблінг, через просте захоплювання простору сам вирішити долю матча. Швед так само, Зуб так само, ще там Петряка немає, який може захопити простір. Це чисті вінгери, які під наш стиль, під наш модель гри являються ключові. Їх нема. Відумали деяким чином Крисківа, який замінив достойно Мішу Мудрика, і ще його зараз нема. Так що можете уявити, що воно важко. Ми далі Шахтар, ми це прекрасно розуміємо, але є певні футболісти, які дуже важко замінити. Да? І це теж факт. Я не втікаю від відповідальності. Я хочу далі вигравати, хочу шукати формулу, рецепт, модель гри, який нам дозволяє і далі бути ефективним на ворота противника. Але коли я їх бачу на футбольному полі, в мене серце спокійно. Так що тепер чекаємо, щоб набрати тонус, що Зубков, що Швед, і битися до кінця.
Дякую вам, містер. Дякую ще раз. Дякую. Перемогу.